Красному Лучі мешкає приблизно 30 тисяч молодих людей. Кожного місяця збільшується їх чисельність в нарко- та психологічних диспансерах. Немала кількість серед них курців та любителів алкогольних напоїв. Представники міської ради зазначили, що запобігти цьому можна. Треба організувати дозвілля молоді, створити міську організацію з різними напрямами діяльності. Там юні мешканці змогли б знайти себе та реалізувати свої ідеї. Потому что молодежные организации – это как раз те яркие мобильные организации, которые создаются, но потом в силу определенных причин, то есть вы все молодые, кто-то уезжает, кто-то приезжает, кто-то женится, кто-то замуж выходит, кто-то вообще отходит от этих дел, кто-то в армию уходит. И, естественно, они потом, ну, вроде бы как, сами собой розпадається. Сьогодні зібрання було скоординоване на визначення потреби такої організації. Чи насправді молодь хоче стати її активними членами, вирішували анкетуванням та усними питаннями. В даний момент молодіж, ну я би не сказала, що где-то вона є. Більше всього зараз во всіх підприємствах це люди старшого возрасту. Тобто молодіж ніде не фігурує, щоб вона розвивалася. То есть для этого и нужна эта группа. Фактически, если вы будете участвовать все в какой-то организации нашего города, то в данный момент вы будете являться все одним лицом нашего города. Я считаю, что такой совет городу необходим, потому что здесь молодые люди и школьники, и ученики могут как-то реализовывать свои идеи, могут приймати участь в каких-то організаційних вопросах города. Якщо результати голосування покажуть необхідність створення молодіжного товариства, міська рада підтримає всі її групи. Нам, естественно, нужен така единица, такой, ну, такое, скажем, ваше коллективное мнение по тем или другим направлениям, которые мы тогда, в свою очередь, как городская власть, можем, естественно, вам помочь реализовать и вас поддержать в каком-то начинании. Городской молодежный совет необходим нашему городу для того, чтобы объединить усилия молодежи в реализации насущных вопросов непосредственно молодежи и поддержать молодежную инициативу. Если молодежь будет говорить, что они хотят, мы их поддержим. Остаточне рішення щодо створення організації буде прийнято 21 жовтня. О 15-й годині всі бажаючі зможуть стати членами її груп, проєктів та шкіл. Також візьмуть участь у визначенні керівництва. Лариса Литвин, Віталій Чорбаков, новини ТРК «Луч».